Отож, сьогодні ми говоримо про компанію PAM Systems. І на сьогоднішній день офіси компанії є у більше ніж 50 країнах світу. Порахувати їх навіть важко, конкретну кількість цих офісів, їх дійсно багато. І працює у нас приблизно 60 тисяч працівників. Якщо говорити, повертаючись до того, коли була і як створена компанія, то, як я сказала, це був 93-й рік, місто Прінстон, Нью-Джерсі, Сполучені Штати Америки. Ми знаходимося зараз в Одесі на вулиці Леха Качинського, 7. Це наш новий офіс EPAM. Ми переїхали не так давно. Ми зараз ще в процесі налагодження наших там офісних приміщень. Ми в центрі Одеси. Сонячно, тепло, класна сьогодні погода. У нас більшість працівників, так як ми знаємо, що Південний регіон з початку повномасштабного вторгнення був сильний вплив, так і ракетних обстрілів і так далі. Наші працівники зараз в різних локаціях України, але вже досить багато повернулось назад. Ми працюємо в форматі віддаленої роботи, тому, відповідно, цей офіс більше, ніж один поверх 70 місць, інший поверх 60 місць, якщо я не помиляюсь. Да? Тому, в першу чергу, цей офіс для того, щоб забезпечити місце для роботи під час блекаутів. Так, зараз їх немає, але буквально ще там пару місяців назад було важко знайти місце в офісі, да? Тому що є генератор, є укриття, в якому можна працювати безперервно. Тому зараз колеги вже мають світло вдома, так і активно працюють із дому також. Тобто можна обирати формат роботи, працювати в офісі, працювати вдома, ніяких обмежень з цього приводу у нас немає. Якщо говорити про відбір, то система відбору кандидатів і майбутніх працівників компанії у нас досить організована, і відповідно є певні компетенції, які ми перевіряємо на кожному інтерв'ю. Якщо говорити про те, як організований процес, то звичайно, що все починається з короткого інтерв'ю рекрутинга та потенційного працівника, тобто кандидата. Там ми перевіряємо загальну інформацію про кандидата, частково, можливо, софт-скіли англійську мову. Найважливіша частина відбору, звичайно, що це технічне інтерв'ю. Тут у нас розроблений список питань, і наші сертифіковані інтерв'ювери проводять питання згідно тої позиції, на яку ми запрошуємо кандидата. Звичайно, що конкретні питання я озвучити не можу, нехай це буде секрет для наших майбутніх працівників і наших кандидатів, так? Але можу додати, що кожна компетенція або кожна технологія має визначений перелік питань, які постійно переглядаються нашими експертами. І, відповідно, ми можемо задавати актуальні питання, які допоможуть в роботі, не просто теоретичні питання, на кожну технологію, будучи то там JS, .NET чи будь-яка інша технологія. Після технічного інтерв'ю з кандидатами завжди в контакті є рекрутер, який надає технічні фідбеки після цієї співбесіди і оголошує результат співбесід і також job offer, якщо він наявний на дану позицію. Тобто, якщо узагальнити і говорити про наш відбір, то в порівнянні з іншими, наприклад, компаніями, процес встановлений, база інтерв'юерів на кожну компетенцію, на кожну технологію у нас дуже велика. І як ми чуємо від наших спочатку кандидатів, а потім вже працівників, що дійсно процес інтерв'ювінгу, він цікавий і він містить як теоретичні питання, так і практичні. Тобто ми фокусуємося та на тих задачах, з якими колеги, наші майбутні колеги, кандидати можуть зіштовхуватись вже в роботі. Так? Тобто не для того, щоб перевірити тільки теорію, а попрацювати ще й з практикою на самому інтерв'ю. Зазвичай на інтерв'ю у нас не одна людина, це декілька спеціалістів для того, щоб зробити результати інтерв'ю максимально об'єктивними. Ми отримували багато фідбеків до зміни процесу, скажімо так, що якщо є один інтерв'ювер, думка одного інтерв'ювера, технічно, особливо одного спеціаліста, може бути суб'єктивна. Тому в деяких випадках, особливо на позиції, там, наприклад, senior lead, так, високі позиції, це може бути там максимум два колеги, які приймуть рішення спільно для того, щоб винести справедливе рішення. Оцінка відповідей кандидата, вона також здійснюється згідно певних розроблених вже шкал оцінювання. Так? Тому, коли інтерв'ювери між собою дискутують з приводу кандидата, так, доволі чітко і легко, об'єктивно можна виставити оцінки, тому такого критичних розбіжностей майже не буває. Звичайно, що різні кейси бувають, але загалом через те, що є певні стандарти інтерв'ю в EPAM, це не тільки про українські EPAM, ми говоримо, це глобальні ініціативи і практики, тому у нас досить рідко таке буває.
Поговоримо про онбордінг трошки більше, тому що це якраз та сфера, якою займаюся я, тому зможу розказати всі цікаві деталі. Відповідно, так як компанія велика і нас по світу, як я вже казала, да, більше 60 тисяч людей, в Україні також у нас дуже великий штат, тому процес онбордингом займається в ВПАМі окрема команда, яка супроводжує наших вже працівників, спочатку про них поговоримо, з першого дня роботи. І також команда зв'язується з нашими працівниками приблизно за тиждень. Да? Тобто процес онбордингу починається, ну, плюс-мінус за тиждень до виходу на роботу. Да? Щоб, про що цей пре-онбординг, як ми його називаємо? Да? Це такі стандартні процеси збору документів, можливо, побажання з приводу техніки і так далі, і тому подібне. Якщо ми говоримо про перші дні, то, як на мене, ми окутуємо наших вже працівників такою турботою, тому що, я думаю, всі, хто проходив процес адаптації, точно знає, що це такі, ну, важкі дні, а то й тижні. Тому, якщо ми говоримо про перший-другий день, це, з нашої точки зору, найважливіші для нашого нового співробітника дні, все починається з того, що співробітник знайомить, спеціаліст знайомиться зі своїм менеджером, з ним контактує його HR, тобто, да, я в нашому випадку на південному регіоні, і проводяться загальні презентації про компанію, да, для того, щоб людина поринула в цю атмосферу, зрозуміла культуру і з першого дня було, ну, хоча б зрозуміло те, що буде відбуватись далі. Потім перший тиждень він також більш ознайомчий. Ми проводимо різні презентації на різні теми. Це і про безпеку, да, про інформаційну безпеку, про IT, розказуємо про бухгалтерію, тобто, щоб наш спеціаліст повністю поринув в ті процеси, які є в компанії. А я думаю, всі ми розуміємо, що якщо компанія велика, то, відповідно, процеси організовані досить чітко, і ці презентації допомагають у майбутньому колезі знати, куди звернутися, з яким питанням. Так? І паралельно до того, і менеджер, і HR, ми називаємо в компанії People Partner, він завжди є з людиною для того, щоб відповісти на будь-які питання. Якщо колега вийшов в офіс, є ще невеличка екскурсія в офіс, да, локально. Якщо колега виходить в режимі віддаленої роботи, то, відповідно, всі наші дзвінки ми назначаємо онлайн зараз. Як на мене, процес організований досить ефективно, тому що перший тиждень він зазвичай в колег проходить без проєктів, тобто він виділений спеціально на те, щоб колега ефективно, комфортно для себе адаптувався. І вже тільки після цього колега починає роботу на проєктах. По відгукам ми бачимо, що дійсно процес подобається. І оця можливість зануритись спочатку в корпоративну там, культуру, процеси і так далі, а потім тільки вже на фактичну роботу на проєктах, дає змогу, скажімо так, спокійно, в комфортному ритмі починати роботу в компанії. Якщо ми говоримо про наступний етап забезпечення, як ми кажемо, work-life balance, то у нас є визначені нашими корпоративними політиками норми там, години роботи. Якщо необхідна додаткова увага або додаткова праця нашого спеціаліста на проєктах, для цього є овертайми, які додатково, звичайно, що оплачуються. Але загалом, як там HR може сказати, що там відсоток овертаймів у нас невеликий, да, тому, в принципі, ми працюємо в стандартному режимі там, з 10 до 7 або з 9 до 18.00. У нас також для забезпечення і розуміння цього work-life balance у нас є, як на мене, класні well-being програми і well-being напрям. У нас часто проводяться різні лекції з приводу того, як працювати, як не вигорати на роботі, тому що всі ми знаємо, що робота на проєктах, вона об'ємна, вона про спілкування з клієнтами, вона про роботу там з технологіями, так, тому ми підвищуємо цю усвідомленість про особистий стан, про те, коли потрібно звернути увагу на те, що я перепрацював або я перепрацювала. Тому у нас є окрема команда також, яка працює саме з велбінгом, з лекціями, з лекторами і з такою особистою коучингом, допомогою наших працівників, які також можуть звернутися, коли вони відчувають певний дискомфорт або починають відчувати вигорання. Тому досить така об'ємна робота ведеться. І якщо підсумувати, то
починаємо ми все з пребордінгу, да, з контактом з нашим кандидатом і майбутнім працівником, потім етап онбордингу. І я би сказала, що цей процес велбінгу або напрям велбінгу, про який я розказувала, ми постійно з ним працюємо, він такий never ending. Тобто це те, що є в доступі у працівника абсолютно в будь-який період його життя в компанії. Якщо ми говоримо про кар'єрний розвиток, то приблизно в кожного працівника ми про нього розказуємо з перших днів, тому що є команда, яка називається Learning and Development, яка пропонує абсолютно різні шляхи розвитку кар'єри, як горизонтально, так і вертикально. Якщо ми говоримо про горизонтально, то це мені навіть важко підрахувати, скільки технічних курсів є у нас на внутрішніх порталах. У нас є особистий внутрішній навчальний портал. І, напевно, з кожної технології є окремий курс, де спеціалісти абсолютно різних рівнів можуть записатись. Досить легко це все відбувається, тобто сам портал, він юзер-френдлі. Колега може ввести технологію, яка його цікавить, наприклад, машин лернінг зараз, так, досить нашумівши такий напрям, і система буде видавати ті тренінги, які доступні на зараз, так, і для якого рівня. Тобто досить легко знайти курс, який буде необхідний і цікавий саме конкретному спеціалісту. Тому простіше сказати, яких курсів немає в ЕПАМі, тому що я для себе ще таких не знайшла. Технічний напрям вже розказала, так, це абсолютно всі технології, абсолютно різні левели цих технологій, від джуніорів до архітекторів. І також це величезний напрям софт-скілів. Це про наші такі щоденні навички, які необхідні нам для роботи поміж технічних. Да? Це і комунікація, це і переговори, презентаційні скіли і купа інших. Також все можна знайти на цьому порталі, доєднатись до цих курсів досить просто і легко. Ми не фокусуємося конкретно на технічному напрямку, да? Ми намагаємося для спеціалістів забезпечити такий і вертикальний, і горизонтальний розвиток. Тому ми пропонуємо і технічні скіли, і софт-скілові. Так? І дійсно тренінги досить цікаві. У нас є також велика команда внутрішніх тренерів, які спеціально записують ці курси, працюють з навчальними ініціативами. Тому, я ж кажу, набагато важче сказати, чого в ЕПАМі немає, яких курсів ми не забезпечуємо. Ось, це якщо говорити про таку навчальну частину. Поміж того, у нас є безліч інших варіантів, наприклад, індивідуального навчання, менторинг-програма. Це програми розвитку менеджерських навиків, так, якщо людина зацікавлена, наприклад, у розвитку своєї кар'єри як менеджер. Тому абсолютно по всім напрямках ми працюємо. У нас є також курси англійської мови, абсолютно безкоштовні для наших працівників різних левелів. І також колеги, які відчувають необхідність, вони можуть в цих курсах брати участь. Тому, я ж кажу, важко сказати, чого немає. Я, наприклад, таких курсів ще не зустріла. І там технічне навчання, софт-скіли, англійська, менторинг – все у нас присутнє. І ми бачимо, коли ми проводимо опитування серед працівників, що саме якість наших навчальних програм, вона найбільше мотивує колег рухатись далі по кар'єрному своєму шляху в ЕПАМ. У нас є напрям роботи не тільки зі студентами, але й, наприклад, там, зі свідчерами, які хочуть змінити професію, які облаштовані всі під одним брендом, який називається EPAM University. Тут робота ведеться по трьом основних напрямках. Навіть ми починаємо зі школи, зі школярів, працюємо з ними. Далі це студенти і свідчери, і також ми працюємо ще з вчителями і викладачами. Це так, якщо загальну інформацію розказувати. І в ці поняття також входить стажування і інтернатура. Як відбувається сам процес? В портфелі EPAM University є безліч технічних програм, також, напевно, по всім компетенціям технічним, які зараз є, також частково викладаються курси по софт-скілам для того, щоб доповнювати оці технічні навички, які здобувають наші студенти. І для того, щоб попасти в цей EPAM University, наші кандидати проходять невеличкі співбесіди, невеличкі технічні завдання для того, щоб оцінити не те, щоб їх бекграунд або їх навички, а можливість до навчання, певне технічне розуміння тої компетенції, на яку колега подається. Да? Тому що наші
майбутні студенти самі обирають той напрям, який вони хочуть вивчати. І після завершення курсів, вони абсолютно безкоштовні, після завершення курсів у нас вже відбуваються співбесіди з нашими інтерв'юерами з ЗПАМу, які відбирають найкращих студентів, і потім вони мають можливість працювати, вчитись, практикуватись на наших реальних проєктах. І згодом ми пропонуємо повноцінну співпрацю, офер на ту позицію, на яку колега вже там. Поточний колега проходить інтерв'ю. Тому це теж дуже-дуже великий напрям. Колеги з цим детально працюють і працюють по різним напрямках. Наприклад, не так давно ми запустили вже курс абсолютно для всіх бажаючих. Це для всіх людей, українців, які зацікавлені в переход в IT-індустрію. Так? Тобто там ми більше розказували про якісь ази, про те, що таке IT, які є напрямки, які технології, які є професії, да, тому що не завжди очевидно, що IT – це не тільки про програмістів, да, це і про дизайнерів, про тестувальників, про HR-ів, про адмін. Тобто це дуже-дуже велика кількість людей, які всі працюють на одну там спільну мету – це забезпечувати технологічними рішеннями наших клієнтів. Да. Тому тут, якщо підсумувати, то все просто. Є ЕПАМ-університет, ми завжди активно оголошуємо про набір на нові курси в Фейсбуці, на наших корпоративних сторінках. Всі, хто зацікавлені, вибирають той напрям, подають заявку, проходять співбесіду, проходять сам курс, абсолютно безкоштовний. І далі у них вже відбуваються інтерв'ю з нашими інтерв'юерами, які співбесідують студентів в компанії. Частина розвитку наших колег – це менторські програми. Що мені подобається, що менторські програми є для будь-якого рівня спеціалістів, починаючи від джуніора, де це необхідність, крайня необхідність, так, щоб коли тільки наш спеціаліст входить в професію, біля нього був ментор, бадді, як ми ще іноді їх називаємо, які могли ввести в курс технічних, да, якихось штук компанії, наших процесів. І починаючи від позиції джуніор, така людина завжди є. Далі, якщо ти мідл, ти можеш записатись на будь-яку менторську програму. Мало того, менторська програма – це не тільки по тій компетенції, по тій технології, з якою ти працюєш, наприклад, а можна перелаштуватись на іншу технологію, да? Запросити собі ментора, взяти участь у менторській програмі і, наприклад, з Java перевчитись на DevOps. Так? Це такий популярний зараз напрямок. Ось, тому від джуніор до сіньор-спеціалістів – це дуже класні технічні програми менторські. Далі у нас є менторські програми також і для наших лідів-архітекторів, для яких ну, найважче їх вразити, напевно, якимись технічними знаннями, але це також є. І моя найулюбленіша частина – це менторські програми для менеджерів. Тому що коли ти менеджер, ти маєш бути таким мультифункціональною людиною і розуміти технічні деталі, і мати класний там набір софт-скілів, і мати такі гнучкість, да, і розуміти, підлаштовуватись під ту ситуацію, яка є. Тому ментори у нас є для всіх рівнів менеджерів, да, тобто і для менеджера-початківця, і для менеджера, віце-президента, наприклад, компанії. Так, теж є менторство для того, щоб наші менеджери завжди мали можливість розвиватись. Тому що робота менеджера, як на мене особисто, ну, це така нелегка справа – працювати з людьми, з великою кількістю людей. Тому наша задача – підтримати наших менеджерів, і саме це ми робимо за допомогою менторських програм. Тому так вони є. Можна обрати собі програму менторства так само на наших корпоративних ресурсах. Можна записатися, з колегою контактують. Тобто процес також класно досить налаштований. З перших навіть хвилин, годин війни ми мали попередньо плани дій на різні розвитки подій. Так, я думаю, що всі ми розуміємо, що задовго до початку війни компанія активно говорила про це, враховуючи там інформаційний фон. Тому що ми почали робити – це евакуація. Так? Це було загально організовані автобуси, поїзди для того, щоб перемістити наших колег в більш безпечні локації. Так як я відповідаю за південь, я працювала і допомагала в організації саме там, для Одеси, Миколаєва, Херсона, які стали в перші години, напевно, війни там, фронтовими, прифронтовими містами. І ми знаємо, що там Херсон був окупований досить швидко, тому
перші години, дні війни для нас були дійсно там суперважкими, але більшу частину колег ми змогли евакуювати, перемістити в більш безпечні райони, регіони нашої країни, так? І багато автобусів, поїздів у нас прямували саме до Львова, Івано-Франківська, Чернівців частково. Ось, процес ми організували досить чітко. У нас за кожний регіон відповідала певна команда, ми називали їх там BCP-командами, які допомагали в дуже різних запитах. Да? Тут, починаючи від евакуації працівників, ми евакуйовували також сім'ї наших працівників, ми нікому, звичайно, що не відмовляли. Звичайно, що це були тваринки, дітки, тобто дуже з багатьма ми познайомились саме під час евакуації. Це перший такий етап, да, в перші тижні війни, хоча процес евакуації ми не закривали дуже довго. І ті колеги, які там приймали рішення залишитись в перші тижні війни, вони потім спокійно також могли евакуювати за допомогою компанії. Наступним етапом, коли, скажімо так, ситуація стала трошки зрозуміліше, бо я точно знаю, що ми всі пам'ятаємо перші тижні війни, і ми не зрозуміло, що було далі, да, коли плюс-мінус вже картина стала зрозуміла, регіони, там червоні регіони, жовті регіони і зелені регіони були визначені, евакуація основна, там хвиля, вона відбулась. Далі наші колеги активно, ми розуміли, так, теж виїжджають за кордон. І тут у нас була така дуже об'ємна, обширна допомога з релокацією, фінансова підтримка для сімей, не тільки епамерів, так, а їх сімей також. Тому це все відбувалося. У нас були організовані великі релокаційні команди. Наших колег зустрічали на кордонах, ми організовували автобуси. Я пам'ятаю точно, що наших колег зустрічали по дорозі, наприклад, з південного регіону. Це була Молдова, далі це була Румунія, Болгарія. Тобто наші колеги з тих офісів також надавали неймовірну підтримку. І майже 24/7 були на кордонах. Тобто це ми відчували саме, що тут не тільки ми, як ЕПАМ Україна, а весь ЕПАМ Глобал, він з нами, і кожен офіс підключався до певних дій. Це якщо говорити про переміщення. Так? В багатьох офісах ми організували шелтери, там могли проживати ЕПАМери з нашими сім'ями, коли там очікують на додатково на житло, наприклад, з яким також допомагала компанія на перший час. Таких шелтерів зараз важко вже згадати було скільки, але точно більше 10 в різних містах. Шелтер був у нас в офісі і в Одесі, для того, щоб, наприклад, наші колеги з Херсону і Миколаєва могли перечекати, там, поїсти, випити кави, для того, щоб там рухатись далі або шукати варіанти там, не знаю, житла або в Одесі, або рухатись далі. Ось, тому це така от те, що відбувалося спочатку. Надалі це була підтримка фінансова, для того, щоб всі наші колеги, які покинули свої домівки, мали змогу знайти нове житло, так, організувати, там, не можна так казати, але нове життя, да, в новій локації. Тому також компанія тут була залучена досить активно. Під час блекаутів зимою, після 10 жовтня, ми активно почали допомагати з закупкою допоміжних матеріалів, там, зарядних станцій, павербанків і так далі. Тобто ми теж допомагали нашим співробітникам з цим. І у нас була програма тих, хто хотів і хто мав змогу легально виїхати з країни. Ми надавали можливість також перезимувати в певних локаціях ЕПАМу для того, щоб колеги могли там повноцінно працювати зі світлом. Переважно це були жінки з дітьми, так, тому ми тут активно організовували для них житло. Компанія це повністю оплачувала для того, щоб колеги комфортно для себе, для своїх сімей могли перезимувати, да, фактично. Ось, це якщо говорити за допомогою людей, таку загальну, все ЄПАМівську, звичайно, тут ніхто не відміняв особисту допомогу. Всі наші менеджери на Південному регіоні, наприклад, вони виступали таким надійним плечем в різних абсолютно питаннях. Ми розуміємо, якими містами ми опікуємося, так, і ми говоримо тут про Херсон, ми говоримо про Миколаїв, про Одесу, тому різні дуже були ситуації, і ми намагалися робити все можливе, щоб допомогти нашим колегам.
цих там різних ситуаціях. Тому ми продовжуємо насправді це робити. Допомога вона не зупиняється, бо зараз ми знаємо, да, що Херсон в тяжкій ситуації. У нас зараз там немає колег, які там знаходились, але наші колеги туди їздять, до своїх родичів і так далі. Ми там передаємо гуманітарну допомогу і так далі. Тобто це такий нон-стоп процес, який, я думаю, буде ще досить довго. У нас є певні напрямки, у нас є команда, яка працює саме з допомогою Україні, яка команда, яка наближає нашу перемогу. Я вважаю, що кожна людина в Україні і в компанії також наближає цю перемогу. Але ми починали з невеличкої команди, там в 3-4 людини. Зараз це десятки колег-волонтерів, навіть не десятки, напевно, сотні людей-волонтерів по усьому ЕПАМ Україна. Але якщо говорити за такі цифри, то станом на зараз це вже більше 100 мільйонів гривень в різні абсолютно сфери в Україні. Це і гуманітарна допомога, це допомога людям, це допомога державним установам, організаціям, благодійним фондам. Тобто це дуже така масштабна штука. Так ми розділили для себе там три основні напрямки, да, з якими ми допомагаємо. Це допомога людям. Тут і військові, і цивільні, і різні організації, це переселенці, да? Тобто це різні категорії. Другий напрям – це допомога різним державним установам. Звичайно, це дуже різний спектр, там допомога з технологічними рішеннями, допомога з забезпеченням, допомога з також гуманітарні якісь потреби, які є. І третій напрямок у нас – це допомога освітнім закладам. Ми знаємо, що багато, наприклад, університетів, шкіл вони там знаходили і знаходяться під окупацією. Ми також допомагаємо там з ефективним стартом, да, цих університетів, шкіл в нових локаціях. Тому у нас також є цей напрямок, також дуже великий, об'ємний. І дуже важко оцінити допомогу кожного ЕПАМера, волонтера, да, бо кожен зараз, напевно, там частково задіяний в різних ініціативах. Наші колеги з півдня, наприклад, вони з Миколаєва, народились там, прожили все життя. І майже от з перших днів повномасштабного вторгнення за допомогою ЕПАМу ми закупляли різні гуманітарні пакети, якщо можна це так сказати, для миколаївців. Ми їх передавали, не знаю, кожного тижня так точно. Коли у нас була можливість, ми робили це і для Херсону. Ось, і відповідно наші колеги, які там в свій вільний час від роботи цим займались. Да? Тому ця допомога, вона також продовжується. Вона, мені здається, стає тільки більшою і об'ємнішою. Ми допомагаємо там і нашим колегам-епамерам, які зараз у лавах ЗСУ, таких колег у нас теж багато, і ми з ними постійно на зв'язку працюємо і реагуємо на їх запити, вже такі більш індивідуальні для їх підрозділів, для того, щоб забезпечити, допомогти і там наблизити нашу перемогу. Якщо говорити про загальні речі, то в першу чергу наш CEO компанії Аркадій Добкін, він говорить про те, що нам дуже важливо зберегти дух стартапу. Навіть незважаючи, що ми велика публічна компанія, корпорація вже, да, по деяких таких питаннях, але дух стартапу і оцей дух створення щось нового, кращого, досягнути там ще кращих результатів, він точно присутній. Да? Тому якщо підсумувати, можна нашу культуру от так підсумувати під три основні напрямки. Да? Це орієнтованість на результат, тому що ми сервісна компанія, ми працюємо з нашими клієнтами, і нам важливо розуміти, що процеси – це класно, але основне – це результат. Да? Саме тут проявляється цей дух стартапу. Наступна, да, такий напрям в культурі, з яким ми працюємо постійно – це кожного разу досягати ще кращих результатів. Да? Це досягнути до небес кожного разу, коли ми працюємо з будь-яким проєктом. І третій напрям – це вирішення проблем. Да? Тобто ми, як сервісна компанія, ми маємо вирішувати проблеми наших клієнтів. І на цьому також будується наша культура. Ми такі проблем-солвери, да? Якщо говорити англійською. І це проявляється в абсолютно усіх наших сферах життя в ЕПАМі, нашому циклі працівників, да? Що ми
проблеми вирішуємо, а не створюємо. Так? Тобто це ще один такий напрям. Звичайно, ще у нас є певні цінності, на яких базується дуже багато речей. Це, наприклад, там, про те, що ми цінуємо кожного, індивідуальність кожного працівника, що ми працюємо як команда. Ми не кожен окремий гравець, так, а ми команда. Що ми сфокусовані на там, соціальній відповідальності компанії, я думаю, теж дуже багато зараз можна прочитати про це, там, як EPAM працює з соціальними ініціативами. І, відповідно, змішуючи культуру і наші цінності, у нас виходять ті результати і ті профайли наших працівників, да, і ті працівники, які, відповідно, з EPAM там вже хтось дуже багато років.